розкривається 11 березня. Тут стандартно, стабільно все. Були дві повітряні тривоги сьогодні. Людей стало більше. Так ви самі знаєте все, що є, як є. Підтримуйте Збройні Сили. Допомагайте нашій українській армії, яка вибиває російських окупантів з території України. І до перемоги. Сонячно, морозно в Трускавці. Вже наступного тижня має бути тепліше. Я все одно чути весною в парку. Слава Україні! Слава героям, слава Збройним силам України!